П'ятниця, 16 квітня, на годиннику 11 ранку. Новини стартують на Одеса Лайф. У студії Саша Корінь. Вітаю. І коротко про головне. І до одвічного скандалів з одеськими забудовниками. Судові тяганини не вщухають навколо скандального ЖК «Граф», що на вулиці Віце-адмірала Азарова, 6. Тут замість можливих 8 поверхів з'явилося цілих 16. До того ж, останні 3 поверхи забудовник звів під виглядом реконструкції квартир. Одесити, які придбали тут житло, обурені такою поведінкою забудовника, через що вимушені судитися. Сьогодні в Приморському суді позов з проханням знести самовільне будівництво нових поверхів не задовольнили. Але власники квартир не втрачають надії на перемогу. Судья каким-то образом умудрился сегодня продолжить рассмотрение этого дела по сути и не удовлетворить данный иск, что и предполагалось ранее. Но, тем не менее, есть возможность подать апелляцию и, возможно, опять же, долучить доказательства, потому что, извините меня, как у нас получается так, что квартира может вырасти, например, еще на 5 этажей вверх. Триває капітальний ремонт доріг, тож радимо водіям оминати Новощипний ряд і вулицю Черняховського. Поточний ремонт відбувається на Дідріхсона та Старопортофранківській. Окрім Приморського району, реконструкції підлягає також проїжджі частини у Київському районі, зокрема на Ільфа і Петрова, академіка Глушка Левітана, академіка Корольова. У Суворовському районі поточний ремонт дорожнього полотна буде вестися за такими адресами: Чорноморського Коза та Сергія Ядова. Зазначу, план робіт може бути змінений залежно від погодних умов. Управління дорожнього господарства Одеської міської ради перепрошує за тимчасово заподіяні незручності. 200 тисяч весняних квітів висадять у Зеленювачі Одеси. Як повідомляють в Міськзелентресті, загальна площа всіх квітів складе близько 9 тисяч квадратних метрів, які розмістять у 10 парках, 78 скверах, 7 бульварах та на 126 інших зелених зонах. Зазначу, якщо навесні Одесу прикрашають маргаритками, віолами, незабудками і селенами, то пізніше їх змінюють на літні квіти – сальвії, петунії, примули, чорнобривці і довгоцвіти. У парку Горького встановили велетенський кубик Рубика. Знайти його можна з боку вулиці Генерала Петрова, неподалік від пам'ятника жертвам фашизму. Новий арт-об'єкт розміром 1,5 на 1,5 метри розмістили в зоні для розвитку дітей, а навколо облаштували доріжки з пеньків. У його основі – металевий каркас, а всі інші деталі зроблені з акрилового пластику. Над об'єктом працювали 5 місяців в студії галереї Артура Григоряна.